про посилення української системи протиповітряної оборони. Зокрема, ми говоримо далі з Юрієм Ігнатом, речником повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, добрий день, слава Україні. Доброго дня, вітаю вас. Пане Юрію, скажіть... Пані Анно, я хочу, перш за все, ніж ви задасте питання, виконати доручення командувача, привітати вас сьогодні з днем народження, так, що ви завжди приносили нам гарні новини, так, і завжди були на вістрі подій. Вітаємо ще раз. Дякую, пане Юрію. Але давайте так, це щоб ви для нас приносили гарні новини, і щоб наші сили ППО працювали і завжди давали 100% результат. Це найкращий подарунок і найкращі новини. От якраз щодо сил ППО, і хочу вас запитати. Значить, командувач повітряних сил Микола Олещук сказав, що патріоти вже несуть бойове чергування в Україні. Які результати маємо на тепер? Ну, результат такий, що ми маємо уже патріоти. І маємо фактично весь спектр того західного озброєння, який нам обіцяли партнери. Його треба, щоб пазл склався, треба доповнити ще, зрозуміло, що F-16. Ви про це щойно згадували. Зрозуміло, що цього очікують і пілоти, і взагалі вся Україна. Посилення ППО, безумовно, не почалося там вчора через Рамштайну, того крайнього чи попереднього. Воно почалося вже давно, так? Тобто ми говорили про те, що багато країн допомагали Україні і тими радянськими системами, зокрема і Словаччина, допомагали ракетами. Ми ведемо, вже рік війни іде, і особливо атаки критичної інфраструктури шахедами та крилатими ракетами суттєво, виснажили, так, нашу протиповітряну оборону, і нам потрібно постійно її підсилювати, зокрема і ракетами, про які йшла мова нещодавно у тих матеріалах, які були опубліковані. Тому сьогоднішня концентрація уваги на системах ППО не є новою, вона постійно триває, постійно шукаються методи, шляхи, де брати більше озброєння, щоб якомога більше території нашої держави було насичено засобами ППО. ПО різного радіусу дії, і малим ППО, так, і великим, і так далі. От ті патріоти, які прийшли, це суттєве підсилення. Ми знаємо, що комплекс має більшу дальність значно, ніж С-300, і це допоможе нам на певних напрямках, де зараз противник застосовує, зокрема, керовані авіабомби з літаків Су-35, хоча б там посилюватися поступово. Чекаємо ще Сампті, зрозуміло, це теж комплекс більш далекобійний. Ну і НАСАМС, які теж обіцяли нам норвезькі партнери. Тобто патріоти допоможуть нам, принаймні частково, вирішити цю проблему з керованими авіаційними бомбами, правильно? Принаймні тримати трішки далі на відстані російські літаки від наших кордонів. Ми розуміємо, що повністю це проблему не вирішить. Повністю проблему можна вирішити завдяки F-16, тому що це та зброя, яка може оперативно реагувати і бути там, де треба. Влучно, так? В місці, де це необхідно оперативно відреагувати. Пане Юрію, дякую вам дуже, що долучились до нашої розмови. Ще раз дуже дякую за вітання. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України. Ми говорили про посилення системи протиповітряної оборони в Україні. Як говорить пан Юрій, нам ще потрібні літаки на них, і чекаємо на них, і сподіваємось.